Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми розпочинаємо проходити доволі цікавий проект The Dark Pictures Anthology – Man of Medan. Це таке інтерактивне кінце, жахастик трішки, тому рекомендую переглядати перед сном, щоб вам краще спалося. Є можливість грати в кооперативі, там, здається, на 4 людей, але ми гратимемо в одиночну гру. Походу, груз-200 американський, десь з В'єтнама. Можливо, це Друга світова, важко сказати, я точно не впевнений. Це є пролог, наразі ми граємо. Справжні морські котики. Правда, на суші? Ну все, братан. Давай повертайтеся на корабель. Воу. Стоп, машина. Що? У красунчика Чарлі з'явилось тут ще одне невелике діло. Ви вмієте битися? Чи вмію я? Ей, дай четвертак. Навіщо? Хочу дізнатися майбутнє. Давай, поїхали. Розповідай, що мене чекає. Яке питання ти хочеш задати хісткам? Так. Чи стане багато мені? Я про сина свого хочу спитатися. Він, у нього все буде добре? Як в нього складеться життя? Дракон? Подивись на когось, скажи мені, що ти бачиш? Риба? Ну, на рибу схоже. Твоя доля може прийти до тебе, щось там. Вона як таємничий вітер, але такий вітер завжди несе за собою смерть і страждання. Смерть? Це як? Що це означає? Ей, як це розуміти? Якого чорта, а? Відійди, дай мені спробувати. Та ну, а сили вистачить? Зможете перевершити свого друга? В бійці? А, легко. Дай четвертак. Тоді відкрий рахунок. Зараз спробуємо. На. Так, тут треба встигати оце все робити. Бам! Бам! А! Оце трішки важче. Молодець, що там у нас далі? Красота. Ви ніби сказали, що вмієте битися? Бам! Хопа. Файно. Добре. На реакцію файно це все відпрацьовувати. Ах! Не то я Д нажав, треба було А нажати. Шкода. Дякую, що зайшли. Всього доброго. Hey, Chuck.
Чек, нам корабель пора, а то опинимося за бортом. Зачекай, хочу ще одне питання задати. Слухай, нам справді пора. Тут прикол, з кожним нашим вибором ми прокачуємо свої характеристики і прокачуємо відношення з іншими персонажами. І це буде потім впливати на весь сюжет. В трюм номер 2! Щось вони там вантажать, не знаю що. Щось загадкове. І дуже небезпечне. Зачекай, а де мої 50 центів? 50 центів? Які 50 центів? Поверни гроші! Ей, відвали! Ти мені тут не наказуй! Нормально від капітана. Ось моє медицинське заключне. Ці пацани напилися по-чорному, тому і бузять. З цього можна тягнути одразу в лазарет. Другого тягніть в карцер, нехай там посидить. І попливли ми в відкрите море далеко-далеко. Ну, звісно, там без пригод ніяк, так що... Шторм, водичка. І шарахнуло, як файно по кораблю. І все. Нормально йому вліпили. Джо, ти його знаєш? Славний малий. Збільште дозу. Джо, лазарет. Перша 36 ночі, 22 число, якесь там літо. Рік не вказаний, так. А ми можемо ходити, ми бачимо, бачите, збоку тільки. Все, ми можемо оглядати різні предмети. Нормальна фотка підписана, ні? Підписана. Татку, повертайся скоріше. Ну, я підозрюю, що це йому хтось віддав фотку. Так, давайте глянемо, що тут ще є цікавого. Тут нічого. Нічого. Підсвічиться все, що нам треба, да? What the hell? Що за херня? Ух. Так, ключі і записник. Цікаво, чому доктор там був закритий. Правильно, все своє в кишені. Давайте глянемо поки цього доктора. А де блокнотик? А, ми нічого не можемо, в принципі, оглянути. Так, там ще блокнотик показало. Але я не можу його взяти. Ні, його не можу взяти, значить, окей, ладно. Шкода, правда, там, напевно, якась та й була записка про те, що тут відбувається. Ну, нічого. Хопс. Ха, закритий зсередини на колодку. Цікаво, цікаво. Так, варіанти.
Варіанти Ковальський. А, варіантів тут немає, нам тільки наліво йти можна, так? Ну, окей, пішли наліво тоді. Не люблю камеру ось так от ззаду. Це дуже некомфортно для гри. Опа-па, це, напевне, карцери, так підозрюю. Привіт, Чарлі. Як відпочиваєш? Та випусти мене звідси. Що там твориться? Наче літак і постріли. Я також. Я ще бачив труп. Що? В лазареті? Щось не так. Давай вибиратися. Так, я підозрюю, нам за ним треба топати, да? Ну, тут один маршрут. Погнали туди. Чекайте, а сюди у нас... Нема можливості топати, йдемо туди, значить. А, нажміть S, щоб попасти в такт пульсу. Ух, клас. Обожнюю такі ігри. Пристрелюєш, якщо що? А, це командуючий. Наш. Ти то його. Я хочу туди глянути, що у нас тут є. Замкнено, печально. Так, військовий корабель. Ну тут має бути хоч щось, не якийсь лом, сокира. Не знаю. Що-небудь. Що це було? Так, ми не можемо регулювати швидкість нашої ходьби. Ей, Чарлі, сюди! Ах. Можна. А, можна пробувати, доки не вийде. Йоптать. Твою мать. Не говори таке безумне. Красота, не? А зброя? Ні, нього нема. Там у нас нічого немає. Куди йдемо з п'яточком? Страшний, страшний секрет. Господи, ще померлі. Комусь пощастило. Так, там в нього, напевне, ніж. А ні. О, да, Баклі. Я нещодавно бачив його в столовій. Він був здоровий, як бик. Ось бідняга. Жетони, ні? Так, туди, по-моєму, маємо йти в прохід. Тут нас нічого немає. Thank you.
утримуєте Shift, щоб йти швидше. І чого? Що у нас тут? Замкнено. Яка неочікуваність. Може я на той Shift нажимаю? Ні, нормально. Слухай. Хочу спитатись, ти зараз не відчуваєш щось дивне? Я, по-твоєму, люблю побазікати про свої почуття? Вантажівки військові американські. Ей, Чак? Бачиш того пацана? Ні. Ти в порядку? Чарлі, get over here. Чарлі, іди сюди. Пішли, пішли, пішли! На вихід! Один автомат, другий ніж взяв, ну. Краще ніж, ніж нічого, згідний. Вони щось галюциногенне везли. Воно розповсюдилось по кораблі і їх трохи накрило. Гей, іди сюди! Тільки не це. Чарлі! Така фігня малята. Сос! Сос! Допоможіть! Якщо там хто-небудь є! Де всі? Мене хтось чує! Ваші координати, повторюю! Повідомте ваші координати! Ну давайте же, чорт, забирай! Що це за хрінь? Всім гарних снів.
won't you spare me over till another Hello. О, це ви. And welcome. Вітаю. To my в моєму сховищі. I am the curator. Я хранитель, хранитель історій, історії про любов і злобу, жадібність і красоту, життя і смерть, таких історій, як ця. Я тут, щоб записати те, що ви розкажете. Ця історія ще не дописана, і ваші дії вирішать, який в неї буде фінал. Вам вирішувати, будуть жити ті, з ким ви зустрінетесь, або ж їхні житті обірвуться. Ми приймаємо рішення, керуючись своїми моральними компасами. І з цими рішеннями ми живемо, або помираємо через них. Але не бійся боятись смерті. Вона ж неминуча, така плата за прожите життя. Рано або пізно її відвідає кожен. Але нікому не хочеться платити раніше терміну, правда? Як і в житті, у дій будуть наслідки. Ваш вибір точно буде впливати на інших. Я буду спостерігати за вашими успіхами. Не вмішуватися. Ні, але якщо спросите, можу дати вам підказку. Першу дарую. В тому світі є картини, які покажуть вам можливе майбутнє. Зможете знайти і вивчити їх, і вони допоможуть вам прийняти найкращі рішення. Або точніше, рішення, які приведуть до потрібного вам результату. Я прощаюся, але скоро ми зустрінемось знову, і у нас буде можливість обговорити ваші видатні досягнення або помилки, які ви зробите.